Я волонтер «Сила Тетяна», організація «Разом ми сила». Ми працюємо в волонтерській організації зараз місяць в приміщенні, де є багато місця. Ми готуємо хлопцям сухпайки на передову. Зараз у нас потреба дуже велика в сухпайках. Зараз тепло вже і, звичайно, тушонку, те, що ми робили, зараз не бажано відправляти, а треба сухпайки. Випічка, яку можна робити, потрібно борошно, цукор, олія. Це те, що зараз необхідно для нас. Приправки, якісь смаколики, чай, кава, шкарпетки. Це теж ми все надаємо. Те, що повинно бути у кожного бійця і бажано постійно. За день, коли ми робимо свої енергетичні наборчики, 60-70 пакетиків, ті, що хлопці можуть покласти собі в кишеню. І коли вони там десь йдуть далеко, немає змоги поїсти, вони в кишеню беруть з собою сухарики і енергетичні оці пакуночки. Звісно, потрібно горіхи, яблука сушені нам дають, цукати, ізюм, і ще там, горіхи грецькі, арахіс. Це ми обов'язково робимо, ці наборчики. Раз ми вже почали їх робити, всі просять, і воно корисне, і ми продовжуємо робити. Мене звати Пташник Наталія, я також допомагаю тут на волонтерському центрі, і ми, окрім фасування енергетичних сухпайків для хлопців, а також пакування посилок для них, які там асорті, там входить і наші енергетичні наборчики, а також тушковане м'ясо, риба, каші з м'ясом, якісь консерви солені, там салати, огірки, помидори та таке інше, варення. Ми все фасуємо туди, а також печиво, чаї, кава і швидкого приготування різні сухі супи, сухі борщі мів'їна. Все, що можна хлопцям швидко приготувати і з'їсти. Консерви різного плану. То окрім цього, ми ще займаємося збором, а також відправкою таких речей, як матраси, подушки, ковдри, постільна білизна. І якщо нам матраси приходять в, м'яко кажучи, негарному стані, ми обшиваємо їх постільною білизною, приводячи таким чином їх до ладу, покращуємо їм вигляд, щоб було приємно на них лягати. І нам привезли вже багато матрасів, 230 ми вже переробили, якщо можна так сказати, відправили в гарному стані. І ще 140 матрасів нам привезли, ми також зараз займаємося їх оздобленням. І як тільки у нас буде потреба, замовлення на відправку, ось уже зателефонували і просили близько 40 матрасів, ми будемо їх відправляти. Якщо в кого є дома і вони вам не потрібні, будь ласка, віддавайте нам всю постільну білизну, матраси, подушки, ковдри. Ми знаємо, куди їх потім направити. 099-04-25-274. Сила Тетяна, 099-04-25-273. І ще є напарники. Разом ми сила тут. Разом ми працюємо. Наталія. 050-522-37-21.